Анджела. Це наша планета Земля. Вау! Земля в небезпеці! О, ні! Рома, так не можна! Чому? Дивись! О, ні! Але ще не пізно все виправити! Чудова ідея! Так! Наступний крок! Готово! Мені подобається! Ага! Є! Так краще! О! Дякую! Супер! Ай! Я люблю походи! Час для зефіру! Оу. А, добре! Як смачно! А тепер час відпочити! Ах! О, ні! Пожежа! Вогонь! Без паніки! Так! Ух! Ти маєш бути обережним! Дивись! Гаразд, гаразд! Наступного разу буду обережнішим! О-оу! Ходімо! Готово! О, ні! Стоп! Рома, що ти робиш? Я просто викидаю сміття. Дивись! О, ні! Як мені це виправити? Ходімо, Рома! Переробка! Добре! Давай! Дивись! Є! Вау! Легко. Дякую. Ha ha ha!
Іу! А? Що ти маєш на увазі? Дивись! А! Вибач, але що нам робити? Можеш взяти велосипед? Чудово! Поїхали! Єей! Вау, гарно! Супер! Дорогі діти, бережіть нашу землю! Вона у нас єдина!